Квіткові ринки готуються до 8 березня. На прилавках десятки видів квітів на будь-який гаманець. Скільки буде коштувати святковий букет та яка історія головного жіночого свята, дізнавались наші журналісти. На квіткових ринках Харкова – ажіотаж. Квіти можна знайти на будь-який смак та колір. Традиційно найбільш популярні – тюльпани. Сезон тепличних почався ще з нового року. Це завжди було і завжди є, це тільки тюльпан, тому що це весенній цвіток, і він дуже красивий, він пахне, але він недовго стоїть. Є кілька сортів хороших, дуже піоновидних, є лілейні, бахрома, є нові сорти. Ну, кожен сорт може бути однаковий, але в кожному році може вирости по-разному, тому що це залежить від луковиці, від її проморозки, від її вирощування, від погодних условий, від дуже багато факторів. Найдешевший тюльпан буде коштувати 17 гривень, найдорожчий – 30. Все залежить від сорту та ціни на цибулини. Дельта графіт, це все луковиця голландська, це новий. Він дуже пахне добре. А довго стоять? Довго стоять, да. Ну, в прохладному місці. А коли, звісно, жарко, тоді буде менше. Чим прохладніше, тим довше вони стоять. Ціна на тюльпан, кажуть продавці, у порівнянні з минулим роком не змінилася. А 8 березня квіти подорожчають. Осталась така ж ціна. Так же, як і в прошлом году, по 25 продаємо. Це якраз день, сезон. Якщо зарані брати, люди беруть, то ми вступаємо. А вже в день... По 25. Я вообще не любитель тратиться на цветы, но 8 марта это как раз тот праздник, когда вот это нужно подарить обязательно, чтобы муж подарил цветочки. Ну, люблю тюльпаны, предпочитаю такие нежно-розовые тона, вот что-то такое. Не стандартные красные, как везде на клумбах, а какие-то вот интересные, может, там с бахромой или пиановидные. Понравился очень, композиция хорошая, девочки приятные и сделали красиво. Тюльпаны уже как-то, не знаю, приелись, может быть, так. Скажем, каждый год постоянно тюльпаны. Когда холодно, больше розы. А когда вот так уже весна, уже хочется весны, поэтому тюльпаны. Мають попит і квіти у горщиках. Для людей це вигідно. Якщо тюльпанчики стоять неділю, а у нас наші стоять оно місяць. І беруть, от люди? Ну, звісно. Да, у нас є свої покупателі. Цього року виповнюється 110 років, відколи з'явився Міжнародний жіночий день. Тоді жінки з усього світу збиралися на мітинги і демонстрації, щоб привернути увагу громадськості до соціальних проблем і утиснень. Сучасні борці за права жінок вважають, що свято використовують лише як спосіб прояву уваги до жінок. За їхніми словами, питання гендерної нерівності і зараз залишається актуальним. До сих пор неравенство в топовых позициях, то есть если даже есть квоты в том же парламенте или в каких-нибудь других структурах, то женщина имеет возможность быть наравне с мужчиной, но когда дело касается денег, когда дело касается принятия решений, все-таки по правде говоря, если мы даже посмотрим на наши собственные компании, в которых мы работаем, кто у нас руководитель, и сколько их, и какую должность они занимают, и сколько ответственности и работы выполняют. И мы, как всегда, я не удивлюсь, а вот женщины могут удивиться. Ксения Ручка, Евгений Карпенко, Макс Артамонов. Вечерние новости.